Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 14 жовтня, ще з ночі на Разянській ГРЕС було чути бавовну, а потім почалося задимлення. Помста за Київську дамбу. Свідками події стали два місцеві рибаки. Телеграм-канали пишуть про те, що ГРЕС уразили українські дрони паляниця. Паралельно з цим ГРЕС поруги. Після укріплень дамби шльозу трапився новий прорив води. Змило крани та інженерну техніку. Бето клали б не по правильній технології. 2-4 шльози не витримали. Вода знову прорвалася до населених пунктів. Після тижня відносно спокою ситуація наростає та стає критичною. Що ж, хлопки по території Російської Федерації мають стати як бджолинерія, щоб росіяни відчули на собі все, вважає генерал Кривонос. Я знаю, що активна робота ведуться над створенням українського аналога шахеда. Думаю, у найближчий час буде покращення. І якраз використання українських аналогів таких БПЛА дасть змогу пришвидшити нашу перемогу. Чим більше таких літаків буде летіти на територію РФ і вражати об'єкти критичної інфраструктури, тим швидше росіяни зрозуміють, що реально на їхню територію прийшла війна, що або поки вони нас бомблять і нищать наші села і міста, ми відповідаємо таким точковими ударами, це мусить стати як бджолинерії, щоб сходили з розуму і нічого їхня ППО не могла зробити. Тут питання кількості і дальності, говорить генерал Кривонос. Він також прокоментував ситуацію із ЗС, коли Росія шантажує всю Європу. На запитання ведучої, чи могли б ССО теоретично визволити ЗС, генерал Кривонос говорить, уже були намагання ГУРу штурмувати ЗС. Ми зазнали досить серйозні втрати. Про це писали британські колеги. Вони просто підтвердили те, що ми знали, але не виносили наші кроки загалу. Насправді, виконання будь-якого завдання залежить від трьох факторів: час, навчені люди і гроші. Якщо всі ці три фактори в нас є, ми можемо виконувати будь-які завдання. Якщо цих факторів немає, ми не можемо це зробити. Якщо якісь рішення приймаються і йде підготовка, то треба цим займатися. А загалом атомна станція не такий уже складний об'єкт. Навіть з нашого досвіду ми неодноразово пропрацюємо в мирний час питання проникнення і захоплення атомних станцій України і вміли це робити досить добре. Для нас ситуація така, ми чітко розуміємо, що якщо ви хочете робити певні речі щодо нашої атомної станції, але ж ви маєте і власні атомні станції на території РФ. Чомусь вони думають, що ми туди не підемо. Якщо буде правильно поставлено завдання і будуть правильно виважені ризики, то ми можемо також здійснити захоплення їхніх атомних станцій, бо на війні, якщо ви шантажуєте, то ми ж не будемо джентльменами підставляти праву щоку. Вони розуміють тільки мову сили, і вони, мабуть, простіше не визволяти ЗАЕС, а захопити АЕС або вивести з ладу на території РФ. От і усе, говорить генерал Кривонос. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!